Число жертв серед одеситів після російського обстрілу станом на 21.00 збільшилося до 7 осіб. Серед них – трьохмісячний малюк. Одеські рятувальники повідомляють, що у Київському районі Одеси сталося влучання боєприпасу в 16-поверховий житловий будинок з подальшим загорянням квартир на 4-му та 5-му поверхах. За даними ДСНС, з-під завалів врятовано двоє людей, а з будинку евакуювали 86 осіб. Наразі пожежу ліквідовано. Рятувальники продовжують розбирати наслідки прильоту у житловому комплексі на Таї. Зазначу, за інформацією військових, 23 квітня з 14 до 15.00 угруповання протиповітряної оборони оперативного командування «Південь» вело бойові дії із знищення крилатих ракет противника. Ворог запустив літаки стратегічної авіації ТУ-95 з акваторії Каспійського моря. За даними заступника глави МВС України Антона Геращенка, російські окупанти випустили не менше 6 крилатих ракет. Під час ведення бойових дій воїнами зенітно-ракетних підрозділів знищено 2 ворожі крилаті ракети, які здійснювали удар по місту, та 2 безпілотники оперативно-тактичного рівня, які, ймовірно, здійснювали корекцію польоту крилатих ракет та ставили активні перешкоди засобам ПВО Збройних сил України. 2 ракети вразили військовий об'єкт та ще 2 – житлові будинки. Правоохоронці розпочали провадження за частиною 2 статті 438 «Порушення законів та звичаїв війни Кримінального кодексу України». Слідчі проводять досудове розслідування. Поліція просить потерпілих внаслідок ракетного удару та їхніх родичів, які втратили зв'язок з рідними, звертатися за телефоном чергової частини ГУНП.